Кутова прив'язка дозволяє задавати певний крок повороту при обертанні об'єкта. Створимо осенній примітив, наприклад піраміду. Виберемо маніпулятор обертання. Натиснемо кнопку Angle Snaps або гарячу клавішу A. Повернемо створений об'єкт у довільному напрямку. Об'єкт повертається ривками, але цього практично не помітно, тому що крок повороту зараз 5 градусів. Клікнемо правою кнопкою миші на кнопці Angle Snaps. З'явиться вікно Grid and Snap Settings з відкритою другою вкладкою Options. Тут за допомогою параметра Angle можна задати значення мінімального кроку при повороті об'єкта. Для прикладу задамо 20 градусів і закриємо вікно. Повернемо об'єкт. Тепер крок повороту більш помітний, тому що становить не 5, а 20 градусів. Використання кроку при повороті об'єкта зручно у разі дублювання поворотом. Для цього в ручному режимі перемістимо опорну точку за межі об'єкта. І продублюємо об'єкт обертанням. Тобто натиснемо клавішу Shift і почнемо обертати об'єкт. Після відпускання клавіші Shift і кнопки миші у діалоговому вікні обираємо кількість створюваних копій і їх вид. Натискаємо ОК.